Отримали повідомлення про вистріл з гранатомету і відразу на місце події розслідувати злочин. Робимо гіпсову суміш для заливки сліду низу взуття, залишеного на місці події. Скільки часто вам в роботі доводиться таке робити? Ну, я знаю, почти кожен раз при огляді місця події, якщо залишені сліди низу взуття. Техніки-криміналісти Закарпаття вдосконалювали свої навички у відбиранні доказів. Розслідували не тільки підпали, а й такі злочини, як вбивство та крадіжка. Зранку у нас були теоретичні заняття, на даний момент у нас будуть відбуватися практичні заняття. Кража, вистріл із гранатомету і безвісті зникли. Навчатися приїхали спеціалісти з усіх куточків краю. Разом з працівниками-криміналістами участь у навчаннях взяли і представники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Дуже часто приходиться десь поправляти криміналістів або виходити з тої ситуації, яка складається. І ми завжди, як голка з ниткою, завжди разом. Ми проводимо зараз таке от саме заняття з метою, щоб криміналісти безпосередньо показали, що вони вміють, що вони знають, і за необхідності зробити якісь поправки. Експерти-криміналісти розповідають, у повсякденній роботі і ситуаціями, схожими на змодельовані на навчаннях, зустрічаються чи не щодня. Кожного разу ми виїжджаємо на огляд місця події і розуміємо важливість цієї слідчої дії. Це фундамент, на підставі якого ґрунтується подальше розслідування кримінального провадження або того злочину, що відбувся. Ми працюємо розслідуємо злочини проти життя і здоров'я особи. Знайти особу винуватця, який вчинив цю злочин. А для цього треба починати працювати з місця події. Такі навчання поліцейські проводять систематично.